Комфорт та сервіс – показники кваліфікованої роботи працівників Кременчуцького центру надання адміністративних послуг. А відтепер кременчужани та гості міста можуть користуватися ще більшою кількістю послуг. Соціальні, паспортні, послуги з державної реєстрації бізнесу та нерухомості, довідки, витяги, дозвільні послуги, послуги у сфері будівництва та архітектури і багато іншого. Від сьогодні загальна кількість послуг має гарну цифру. Сьогодні такий знаковий день. Саме сьогодні ми затвердили реєстр надання адміністративних послуг уже в котрий раз, але саме сьогодні кількість послуг, які ми надаємо, становить 555. Ось така цифра дня – 555. З початку повномасштабної збройної агресії рашистів на території України Кременчуцький центр надання адміністративних послуг не припиняв свою роботу ні на день. Весь час ми підлаштовувались під ті події, які відбувалися в нашій державі. І після 24 лютого, коли були закриті всі реєстри, це було зроблено спеціально для того, щоб не було витоку персональних даних. Ми працювали як один великий кол-центр. Телефонних дзвінків приймали дуже багато. І одночасно видавали документи всім тим, хто подав раніше на документи і прийшов до нас отримувати ці документи. Колектив Кременчуцького ЦНАПу завжди піклується про своїх клієнтів. Під час повітряної тривоги усім пропонують пройти до комфортного укриття, де можна перечекати небезпеку. І якщо реєстр не потрібний, то навіть там продовжують надавати послуги. Ми виконуємо свою справу в повному обсязі. Наша справа – це надавати якісні послуги. Наша справа – це щоб жителі міста і всі ті, хто до нас сюди приїхав, звертаючись до нас, відчували нашу заботу і наше тепло. Але не тільки це. Всі ті, хто звертаються до центру надання адмінпослуг, окрім безкоштовних послуг, ще оформлюють і платні послуги. Таким чином кошти попадають саме в місцевий бюджет. І на сьогоднішній день, з початку року, до місцевого бюджету за надання адміністративних послуг прийшло вже близько 6,5 мільйонів гривень. А це також дуже гарна цифра. Тому ми теж стоїмо за станком покращення економіки міста. Через повномасштабну війну в Україні деякі послуги були призупинені. Але працівники ЦНАПу роблять максимум, аби зовсім скоро клієнти мали змогу отримувати допомогу у повному обсязі. На сьогоднішній день, до речі, ми відновили доступ до реєстру ДЗК, до реєстру нерухомого майна, до реєстру бізнесу, до реєстру реєстрації громадських об'єднань, до реєстру Державної міграційної служби. І з наступного тижня, найближчим часом, ми почнемо вже приймати документи, приймати заяви на реєстрацію місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання. Тобто, останнє, що в нас ще залишилось, це послуги ДРЦСу. Але ми над цим працюємо. І я вважаю, що ми зможемо відновитися в повному обсязі. Записатися на отримання потрібної вам послуги можна в різний спосіб. Прийти до Кременчуцького ЦНАПу за адресою вулиця Гагаріна, 14. Зателефонувати за номерами, які бачите на екрані. Записатися на сайті ЦНАПу або у чат-боті. Користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх тих, хто бере талон і не приходить. Будь ласка, як саме легко взяти талон на прийом, так само легко і скасувати. Поважайте всіх інших, хто хоче попасти на прийом. Валерія Лисенко, Іван Каченко, Кременчуцькі новини. We'll be right back.